Флагман Чорноморського флоту Росії знешкоджено. Українські оборонці завдали 2 точних удари протикорабельними ракетами «Нептун» по ракетному крейсеру «Москва». Удар припав на лівий борт, поки увагу команди корабля відволікав безпілотник «Байрактар», який кружляв поруч. За інформацією оперативного командування «Південь», після влучання крилатих ракет «Нептун» стався потужний вибух боєзапасу, який перекинув крейсер, і той почав тонути. В екіпажі «Москви» близько 5000 моряків та офіцерів, але скількох вдалося врятувати – невідомо. Зазначається, що крейсер «Москва» ніс 16 крилатих ракет, якими атакував українські міста. Після виведення з ладу загальний ракетний залп кораблів РФ у Чорному морі зменшився із 72 до 56 ракет. В російському Міноборони так і не наважилися визнати причини пошкодження свого флагмана. Отримав суттєве пошкодження, виникла пожежа. Інші одиниці корабельного групування намагалися надати допомогу. Але шторм і потужний вибух боєзапасу перекинули крейсер, і він почав тонути. Якщо для висадки десанту умови несприятливі, то загроза ракетних атак як з моря, так і з тимчасово окупованого Криму залишається. Крейсер «Москва» брав участь в атаці на гарнізон українського острова Зміїний. Саме капітан «Москви» пропонував українським воїнам здатися, і саме цей ракетний крейсер є тим самим російським воєнним кораблем, шлях якому вказали прикордонники. За збігом обставин напередодні атаки на Москву верховний головнокомандувач Володимир Зеленський презентував марку Укрпошти, на якій зображений український воїн та крейсер «Москва». Російські загарбники вдерлися з обшуком в домівку колишнього політв'язня Кремля Едема Бекірова в окупованій Новоолексіївці на Херсонщині. За інформацією української омбудсменки Людмили Денісової, люди у військовій формі, в масках та зі зброєю вдерлися на подвір'я через огорожу. У приміщенні були лише 80-річні батьки дружини Едема Бекірова Гульнари Бекірової. Окупанти обшукали усе у будинку, на горищі, на подвір'ї та в гаражі. Вилучили папки, блокноти та книги. Під час обшуку російські військові розпитували про Гульнару Бекірову, яка є заступницею голови Генічеської районної державної адміністрації та членом Меджлісу. Цікавила їх інформація про їхню доньку Елеонору Бекірову, яка є радницею уповноваженої з прав людини із питань кримсько-татарського народу. Загарбники наполягали на їхньому терміновому поверненні додому. Наразі відомо, що Гульнара Бекірова зараз перебуває у лікарні Києва біля свого чоловіка Едема Бекірова, який тривалий час перебуває у критичному стані. Країна-окупант продовжує вдаватися до переслідування та залякування кримських татар. Обшуки суперечать міжнародним нормам та є прямим порушенням статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якої кожній людині гарантовано право на особисту недоторканність, та статті 8 Конвенції право на повагу до приватного і сімейного життя. За інформацією, що отримують у Меджлісі кримсько-татарського народу, обшуки відбулися і в будинках інших мешканців Новоолексіївки та інших населених. Окупанти вкотре безуспішно штурмували Маріуполь. Також вели бойові дії в районі Слов'янська, Попасної та Курахового. Але також успіху не дістали, зазначають у Генеральному штабі. Водночас поблизу нашого східного кордону росіяни зосереджують авіацію, артилерію, намагаються поліпшити управління, розвідку та медичне забезпечення. Підрозділами із Центрального військового округу ворог намагається посилити угрупування в районі Сєвєродонецька на Луганщині, а також шукає чергове гарматне м'ясо в окупації. На тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей продовжується проведення примусових мобілізаційних заходів. Так, у місті Горлівка проводяться щоденні обходи приватних та багатоквартирних кварталів. Крім того, встановлено, що російське командування поставило завдання мобілізувати 60-70 тисяч осіб на території так званої ДНР. Однак вказані показники були виконані лише на 20%.
На Волині та Поліссі ворог прикриває білоруський кордон. Нині у Брестській та Гомельській областях тривають злагодження окупантів, а місцевих жителів лякають українським наступом. У білоруському населеному пункті Холмич на блокпостах військова поліція Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь здійснює перевірку особистих телефонів. Цивільним повідомляється, що українські підрозділи в будь-який час можуть здійснити напад на територію Білорусі. Після 10 травня треба усе рівняти з землею. Про такі указівки від російського командування розповів телефоном своїй дружині російський мобілізований Олег Карасьов. У перехопленій розмові, оприлюдненій головним управлінням розвідки, окупант жаліється на непоступливість українського війська. До всього, за словами Карасьова, є розпорядження щодо Луганщини. Путин сказал, если до 10 мая не сделаем, то все нахуй с землей сравниваем. Ну, я типа, что это глобальные меры, а там видели, что тут говорят, вроде уже тоже такой указ есть, что рубежная вроде еще сейчас пытаемся освободить, а Лисичанск и Северодонецк с землей сравнивать. Уже не будет пытаться. Короче, такое. 6 тіл закатованих та розстріляних окупантами мирних жителів знайшли поліцейські у селі Шевченкове на Київщині. Місце масової страти місцевих жителів окупанти влаштували у підвалі на подвір'ї одного із захоплених будинків. Це чоловіки віком від 40 до 50 років. На тілах сліди тортур, добивали людей пострілом в голову. 5 убитих вдалося упізнати. Жоден із загиблих не мав відношення до територіальної оборони або будь-яких військових формувань. Всі ці факти в черговий раз підтверджують, що українців і місцевих мешканців, які були в окупації на Київщині, просто розстрілювали. Розстрілювали з автоматичної зброї. Я не знаю, скільки часу ми ще будемо знаходити тіла загиблих, вбитих, закатованих українців. Але я впевнений, що слідчі поліції Київщини відпрацюють це чітко і процесуально задокументують таким чином, що не тільки їх буде можливість притягти до відповідальності за національним законодавством, а буде саме жорстка відповідальність у Міжнародному кримінальному суді. Служба безпеки України нейтралізувала потужне злочинне угрупування в Одесі, яке пішло на співпрацю з ворогом. Зрадники хотіли приєднатися до окупаційної влади в разі захоплення міста окупантами. Під час спецоперації СБУ і Нацполіції затримали і лідерів, і членів цих злочинних угрупувань, серед яких відомі у кримінальних колах Еміль Варшавський і Пайзулаєв. До того ж у банді був і іноземець, якого уже видворили з країни. Колаборанти підтримували зв'язки із представниками РФ, доповідали їм про ситуацію в регіоні, а також тероризували та залякували місцевих жителів. За інформацією СБУ, викриті особи повинні були полювати на правоохоронців, а також патріотично налаштованих активістів. Частину своїх спільників лідери угруповання записали до лав тероборони, щоб збирати інформацію про наміри та позиції українських військових на Одещині.